На пляж не у плавках, а в екіпіровці. Рятувальники та правоохоронці Кам'янського продовжують профілактичну роботу серед містян. Місце дислокації – лівобережний парк міста. Розповідають відпочивальникам, яких правил безпеки треба дотримуватися під час купання. Аби інформація залишилася в пам'яті, кожному роздають інструкції та озвучують статистику. На водних об'єктах Дніпропетровської області зафіксовано вже 19 нещасних випадків. Внаслідок цих подій на воді вже загинуло 17 людей, з них дві дитини. Десантники кажуть, зазвичай трагічні ситуації на воді виникають через необачність мешканців, пустощі у воді та купання у необладнаних та заборонених місцях. Категорично забороняється купатись у місцях, які не обладнані відповідними чином, а також в стані алкогольного сп'яніння, запливати за визначені місця – це буйки. Окрім рятувальників, пильнують за любителями сонячних ванн і медпрацівники. У разі погіршення самопочуття відпочивальника у медпункті усе необхідне для надання першої допомоги. Аби сонце було другом, варто пам'ятати. На пляже краще приходити з 8 до 11. Це найбезпечніше сонце. Потім можна уходити, тому що це, ну, якби, щоб не було теплового удару, перегріву. Коли вийдете на пляж, візьміть з собою головні убори, водичку. Крім капелюха та водички, головне – голова на плечах. Це запорука вдалого, а головне – безпечного відпочинку. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».